Воно залізничний вузол у тимчасово окупованому Іловайську. Відео оприлюднили російські інформагентства. На кадрах пошкоджені технічні та господарчі приміщення. Відео, з якого можна було оцінити стан колій, росіяни не викладали. Вони запевняють, що атака залізниці була з боку Збройних сил України. Тип застосованої зброї не уточнюють. Іловайськ є одним з логістичних центрів, через який окупанти транспортують на фронт військову техніку з Росії. У нашому генштабі ситуацію не коментували.